Президент Франції Еммануель Макрон висловив жаль через рішення президента США Дональда Трампа вивести війська із Сирії. Напередодні на прес-конференції у Чаді він сказав, зокрема, що союзник має бути надійним. Водночас, раніше минулого тижня офіційний Париж заявив, що Франція збереже свій військовий контингент на півночі Сирії, оскільки не вважає, попри слова Дональда Трампа, що усі бойовики ісламської держави ліквідовані.